яким чином ми з вами будемо працювати. Наша зустріч буде розділена на два кроки. В першому блоці Віталій Іванович розповість про особисте, про плани, пріоритети своєї роботи. Можливо, навіть і вже дасть відповіді на ті запитання, які ви готували на сьогодні. Бо ми знаємо, що проблеми, що добре, що мені люди надівалися, вони залишаються. Можливо, він це вже усвідчить. Далі, у другому блоці, ми з вами будемо працювати таким чином – запитання-відповіді. І саме тут в нас буде працювати правило піднятої руки. Але я попереджаю, ми в часі обмежені, у нас є лише година. І чітко ставити запитання. Допомогти вам будь-яких рішень поставити запитання, чи можливо щось, я вам підкажу як модератор, звати мене Вікторія. Можливо, в когось будуть якісь незрозумілі питання. Ви ще захочете додатково, ми це з вами обсудимо в ході нашої зустрічі. І я не хочу затримувати ваш час, тому що у нас сьогодні мій уроки. І Віталій Іванович, вам, як керівнику обласної державної адміністрації, надаю слово, аби ви все відповіли нашим журналістам про те, що ви хотіли внести сьогоднішній день. Не знаю, чи вийде все, але я спробую. Для мене взагалі досвід публічних виступів є новим. Так склалося, що 23 з половиною років я працював, служив в органах Служби безпеки України, і моя діяльність була не публічна. Так склалося життя, мені запропонували очолити Житомирську обласну державну адміністрацію. Коли на співбесіді в Кабінеті міністрів мене запитали, як виникла Житомирщина, і як я відповів один з віце-прем'єрів. Ви знаєте, я відповів так, кажу, якби від мене залежало, і якби я сам просився, то, напевно, ми мене розглядали або на посаду прем'єр-міністра або на посаду голови Служби безпеки України. Запропоновано мені було посаду очільника Житомирської обласної державної адміністрації. Я з честю прийняв цей виклик, і я вас завіряю, що зроблю все можливе для того, щоб не підвести команду президента, яка мене підтримала, яка мене запропонувала на цю посаду. І для мене є справою честі не підвести ні людей, ні себе, не дати зап'ятнати своє ім'я, яким я дуже дорожу. Що хочу сказати, по-перше, про себе. Почати я хочу з такого невеликого екскурсу в інтернет-ресурси, починаючи з 2015 року. Як тільки виникла інформація звідкись про те, що я маю бути призначеним заступником голови Служби безпеки, в інтернеті з'явилася передрукована інформація від 2015 року стосовно моїх можливих корупційних оборудок. Так ось, що хочу відразу сказати. За 23 з половиною роки служби в органах державної безпеки України я ні разу не був причетний до жодних корупційних скандалів. Кожне слово, яке було надруковане в 2015 році, має своїх авторів, які були зацікавлені в компрометації мене, тому що за свою службу, я скажу, в мене були потужні опоненти. Численні перевірки стосовно моєї професійної службової діяльності не давали жодних... Будь ласка, можна ж? Да. Не показали мою можливу причетність. Тому фантазії, чиїсь фантазії, і причому цей лист в 2015 році, він був анонімним, так називаючи посиланням на
офіцерів, але підпису цих офіцерів жодного не було. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, вдаючись до того, що було написано про мене в інтернеті, про мій зв'язок з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Так ось, хочу повідомити, я жодного стосунку до Ігоря Валерійовича Коломойського не маю. Мій брат, рідний брат В'ячеслав, працює, я навіть собі виписав його посаду, начальником претензійно-позовного управління департаменту юридичного забезпечення ПАТ «Укрнафта». Має адвокатське посвідчення з 2006 року для представлення в усіх судах саме інтересів ПАТ «Укрнафта», яке, якщо я не помиляюсь, має контрольний 50 плюс 1 акція, належить державі. Я перепрошую, я ще раз повторюю, 50 плюс 1 належить державі. Якби мій брат був в, скажімо, в першій обоймі Коломойського, я б, напевно, був би губернатором, ну, напевно, там, як мінімум, Дніпропетровської області. Чому Житомирська, який зв'язок з Коломойським, ну, це от просто фантазія. Тому мені шкода, що поважні інтернет-ресурси потім розтягнули цю інформацію по медіапростору, і вона набрала такого широкого загалу. Це те, що стосується... Так. Ми можемо, да, якщо так, да, прошу. Скажіть, будь ласка, тут приходить кожного губернатора вже, ну, як... Да. А ви хто? Представьтесь, будь ласка. Ігор Валерійович. Это хто? Я і газету 21, да. Я і активіст також. Да, слухаю вас уважно. Каждый приход каждого губернатора на Житомирскую область всегда ассоциируется с ильменитовым месторождением. Так. Вот потому и такое вот, знаете, внимание людей, и всегда это поднимается. Понимаю, а давай, да, хорошо. Трудал. Это да. Начиналось еще при партии регионов. Вы пошли, по-моему, в историю. Подождите секунду. Причем я и ильменитовый скандал. Нет, это не к вам, что пишут. Да. Спасибо большое. Спасибо большое. Да. Стойте, давайте не превращать. Постойте, пожалуйста. Давайте же не превращать в. Да. Есть много. Да. И поэтому у нас сессии. Ну, Коломойский. Где? Коломойский, Ильменит, как связь какая? Подождите. Ну зачем вы выдергиваете? Ну, мы же пошли как-то по этому. Мы же договорились. Виктория, смотрите. Да ну что ж такое? Так конкретно относятся к каждому приходу губернатора, потому что при Порошенко Ильменит хотели якобы отдать Бирташу. Отдали? Еще кому-то. Поэтому у нас всегда так это остро поднимается, понимаете? Мы каждый считаем, что если приходит какая-то политическая сила, значит они обязательно хотят Ильменит. Ильменит. Так вот, я вам скажу, никаких задач по Ильмениту мне ни от президента, ни от правительства, ни от Коломойского не поступало. Это очень важный ответ. И я буду выключно стоять на державных позициях. Все, по-честному. Одне питання, одна відповідь. Ми зараз працюємо в тому блоці, де Віталій Іванович розповідає все, що він вважає необхідним. Далі, якщо ви бачите, що він не підняв тієї теми, яка вас цікавить, у нас саме для цього є другий блок, і ви зможете запитати це питання. Будь ласка, не перетворюйте зараз його виступ на шоу. Дякую. Так, почекайте, все, давайте без дискусій, да, давайте я також. Все, я перепрошую, да. Йдемо далі. Ну, з першим, давайте ми розберемося з тими посилами, які були в інтернеті. Там корупція, Коломойський. Питання стосовно цього є якісь? Ми потім їх озвучимо, якщо вони... Чудово, якщо виникнуть, так. Далі, да, дякую. Коломойський? Ні. Корупція? Переходимо далі. Да, переходимо далі. Стосовно мого меседжу на представленні мене як голови Житомирської обласної державної адміністрації в славному місті Олевськ, чи це селище, так, чи містечко все-таки. Да, місто Олевськ, я перепрошую перед олевчанами. Мої посили, які я дав під час свого виступу. По-перше, аудит лісгоспів.
коли я призначався на цю посаду, і потім, коли робив таку заяву, я розумів всю складність цього. Чому на даний момент не зроблено саме конкретних кроків по аудиту лісової галузі? Я поясню. Я особисто чекаю перезавантаження уряду України, я чекаю перезавантаження Державного лісового агентства України, тому що аудит лісових господарств, як я собі це бачу, ініціювати я планую за долученням саме співробітників Держлісагентства, Міністерства екології та природних ресурсів, Держаудитслужби та, безумовно, правоохоронних органів, тому що я впевнений, що порушення будуть виявлені. Тільки вчора я підписав і передав матеріали до Головного управління Національної поліції стосовно діяльності Попільнянського Держблізгоспу. Стосовно того, що я запросив тоді керівника, він дійсно знаходився в відпустці. Мені було надано його заяву і надано наказ, коли до мене приїхав Курінський. Вчора по Курінському прийшло погодження з Держлісагентства на звільнення його з посади. І сьогодні зранку, вчора ввечері я отримав його від заступника Держлісагентства. І сьогодні зранку був підписаний лист про погодження зняття пана Курінського з посади. Маю велику надію, що найближчим часом воно буде вже приведено в юридичний... буде мати... Курінський буде знятий. Ось так. Я відвідав... Коли до мене не з'явився пан Колісніченко, я поїхав в Попільню, заїхав в Держлісгосп, подивився на Держлісгосп. Був приємно вражений, що буквально за годину переді мною були співробітники Головного управління Національної поліції, які отримали документи стосовно діяльності. І я маю велику надію, що мій звернення громадської організації і мій лист до Головного управління Національної поліції буде мати найближчим часом зворотній зв'язок, і я зможу тоді офіційно на сайті, в Фейсбуці, до речі, в мене вже є Фейсбук, вчора ввечері я зареєстрований, да, бо це було також одним з питань, яке журналісти приготували, важко давалось. Але вчора я був зареєстрований вже в Фейсбуці. Ще там нічого немає, тільки є фотографія моя. Але я вас запевняю, що я буду активним користувачем соціальних мереж. До цього ми також дійдемо. Що хочу ще сказати. Виїзд в Попільню, він був не ініційований, напевно, але він був спонтанний, тому що звернулись представники Квітневої громади і розповіли про ремонт школи. І, ви знаєте, от собі я тоді так прийняв рішення, що виїзди в райони, вони будуть мати спонтанне. Тому що коли не готуються, коли не чекають, ти приїжджаєш і бачиш так, як є все насправді. Відвідавши Квітневу школу, написав звернення до... побачивши жах, грибок в тій школі, послухавши причини, чому так відбувається, послухавши про те, що не вистачає підрядникам 1 400 000 гривень, щоб доробити, ну, як для мене, це для людей взагалі, які давно співпрацюють з обласною державною організацією на підрядах. Ну, власне кажучи, я думаю, що могли б, я впевнений в тому, що могли б доробити ту школу, а кошти ми, безумовно, дофінансуємо. Але у кожного своє. І тому діти підуть
в школу, там, де зараз Грибок. Але ми доробимо найближчим часом. Доведемо до ладу Квітневу школу. Тому хочу сказати, що я на місці сидіти не буду. Я буду рухатися по області. Ви знаєте, мені взагалі, я оперативний співробітник і завжди працював в полі. У мене в Даньки було 15 серпня день народження. Я її привітав без 10:04 вечора. Я перший раз залишився один. Тому кабінетна робота важка, від неї не уникнути, але я буду відвідувати несподівано райони. І очільникам, уже новим очільникам районів, рекомендую також не сидіти на місці, перейматися проблемами, які є в районі, так як я обіцяю, буду перейматися проблемами, які є в області. Я відвідав уже Ємільчинський район разом з новообраним народним депутатом Дмитром Костюком. Ми поїхали, подивилися на підприємства, послухали проблеми, які існують у інвесторів, подивилися на розвиток Ємільчинської ОТГ. Заїхав в санаторій Тетерів, де проживає 107, повертаючись з Києва, де проживає 107 переселенців. Я вам скажу, що були дуже великі проблеми, але світло в санаторії Тетерів повернули, каналізацію зробили, сміття вивезли. І напевно, що від такого частного до загального, вирішуючи якісь маленькі проблеми, будемо вирішувати проблеми, які, на жаль, накопичились в області і в державі. Я в цьому впевнений. Щодо боротьби з корупцією, знову ж таки, по моєму меседжу, який я зробив на своєму представленні. Я повторюю, я дуже багато потім подивився в інтернеті, наскільки в мене було, вистачало часу, і так посміхався. Новий смотрящий, куди потрібно носити, вказали. Причому це зробив ресурс, який перший з 2015 року підняв інформацію мою про... Я не знаю, чому така цікавість саме в цього ресурсу до моєї скромної персони, коли гарна пані розповідає про те, що ось він, ось, от он новий, носить надо сюди. Так ось, носить нікуди не потрібно. Квитки продавати ніхто не буде. Ми наведемо лад в бурштиновому хаосі, в тому числі, так як і в інших хаосах, які існують. Я перепрошую. Я коли чую назву Дабі, ібо ГАСК, як воно часто звучить, я коли чую назву Держгеокадастр, я коли чую назву Держкомгеологія, ви знаєте, воно вже в людей набило таку оскомину, і воно вже викликає таку відразу, що частіше всього без однієї гривні чи без одного долара туди вже й зайти не можна. Я вас завіряю, що держава і ми зробимо все для того, щоб цього не було. Ніхто нічим торгувати не буде. І тому ось тут, при вас, я заявляю про ці так звані відкати. І закликаю всіх, хто має договірні відносини з обласною державною адміністрацією, з управлінням капітального будівництва, уже сьогодні підготувати додаткові угоди та понизити на 10% і зекономити бюджетні кошти. Закликаю, ми будемо розбиратися з кожною витраченою гривнею. Люди кажуть,
що від 10 і там до безкінечності про якісь відкати. Якщо є факти, давайте в правоохоронні органи, давайте мені, я їх буду скеровувати. Абсолютна співпраця з... Почекайте. Давайте, не перебувайте. Мені, знаєте, як мені важко говорити? Я першу прес-конференцію в житті даю, а ви мені тут бац і зразу. Ну почекайте, дайте ж я вже в образі. Да. Ви збиваєте, зараз... Да. Я буду співпрацювати, обіцяю. З НАБУ, з ДБР. Для них двері відкриті так, як для всієї громадськості. Приходьте, опитуйте, допитуйте. Головне управління Національної поліції, Служба безпеки України. Виявляєте, документуйте, садіть в тюрму. Закінчився час. Мені дуже шкода, що люди не чують меседж, який їм дає президент. Країна змінилась, люди змінились, посадові особи змінились. На жаль, є журналісти, які пробують знайти все найгірше. Давайте знайдемо найкраще. А можливо, Бунечка призначили не для того, щоб він показав, а для того, щоб все-таки він поборов, принаймні, це моє бажання. І якщо я побачу будь-яке блокування з будь-якого боку, я просто піду з своєї посади. Я заробив на найбільшу пенсію в органах Служби державної безпеки. Тому я маю вже... У мене, на жаль, я на минулому тижні підписав зарплатну відомість. У мене, на жаль, не найвища зарплата в обласній державній адміністрації, бо мені надбавки Офіс президента встановлює. Я забув, будучи вчора там, попросити, щоб вони мені їх підняли. Але в мене є пенсія. Найвища, ще раз повторю. До ветерана я півтора року не дослужив, але буду мати учасника операції об'єднаних сил. Не встиг оформити, бо знову ж таки дуже багато. Але це... Так, це про відкати, це про 10%. Стосовно цього конкретно. Тоді, да, щас. Да. Я хочу вас, я кажу, трошки підтримати. Да? Дякую. Прес-конференція. Стоп. Стоп. Та ні, почекайте, це не ваш бенефіс, це мій бенефіс. Все, ні. Журналіст, стоп. Подождіть, будь ласка. Попросили, що дадуть слово журналістам. Дайте нам. Все, Валерія, я та людина, яку зараз обвиняють в тому, що я ставив умови президенту. Валерія своя була на жоді. Шановний, ми знаємо, де ви були. Але я просив президента по-чоловічому поговорити. Він мені дав на це згоду. Я про це сказав. Що ми не дозволимо більше нас обкрадати. Так, а я про що вам кажу? Стоп! В мене є конкретно. Шановні, будь ласка, ми знову переговоримо з вами, що хто сильніше виклик. Давайте вже дамо. Да. Яких дві хвилини? У нас година. 30 журналістів. Дайте договоритися. Дали пропозиції своєї громадської організації, що у нас тут в області треба робити. Я вже це, і президент має, всі має. Ви представляєте, в яких іноді умовах мені приходиться працювати? Мені сьогодні зателефонувала Лабунська Анжеліка Вікторівна, вона домовлялась на зустріч. І її меседж каже, з одного боку я вам заздрю, а з іншого я розумію, що таке перший місяць роботи. І я вас завіряю, мені дуже непросто. Я перший раз, ви знаєте, я завжди так відносився до фрази, до кіношної фрази, що не вистачає годин в сутках. Так ось, я перший раз себе, напевно, що на цій посаді зловив на тому, що мені не вистачає годин в сутках. Це не тому, що я не можу працювати 24 години, чи там скільки мені там на сон потрібно. Просто до кінця дня у мене голова настільки перевантажена, і перевантажена різними моментами. Перевантажена тому, що починаєш займатися ОТГ,
приходиться переключатися, дуже важко. Дайте мені час, я з усім розберусь, з усім. Я вам обіцяю, Валерій. Дякую, ми вас і хочемо підтримати. Дякую, так це ж можна сказати однією фразою. Ми вас підтримуємо, я вам дякую. Доброго дня. Доброго дня. Я вас звертаюся так, як до гаранта Конституції. Ну, стоп, до гаранта Конституції. Ви підписали гаранта Конституції. Ви підписали гаранта Конституції. Мені, звичайно, дуже приємно, так. Зараз я хочу сказати про те, що держава, формуючи сучасну систему народовладдя, самоврядування визнали як однією із форм публічної влади. І ці процеси, які йдуть, ось, наприклад, мені зачепили школу. Ми були в школі в Пулинському районі. О, ми зараз дійдемо до Пулинського. Ой, перепрошую. І там, до речі, ви бачите, не даєте мені, перебиваєте, а потім не доходимо до Пулинської школи. І про Пулинську школу, так. Так. Цікаве, все, чекай, Саша, помочи, будь ласка. Питання стосовно корупції, маю надію. А хто? А давайте представлятися, тому що да, Валерія я знаю, а от всіх інших, на жаль, Валерія всі знають. Зоя Євтушок, агентство «Уніан» і газета. Дуже приємно. Фейсбук уже є. «Уніан» мені прислав. Там перше питання, чому у вас нема? Фейсбук уже є. Віталій Бунечко, англійською транскрипцією. Так. Зараз ми сказали про бурштин. Доберемося. У вас є якісь конкретні плани? Дивіться, конкретні плани. Знову ж таки, повертаючись так, як і до держави, ми трошки перескочили, звичайно, але нічого. Все рівно цей блок. Ну, так, власне кажучи. Конкретні кроки. Перезавантаження уряду. Чому відбувався бурштиновий хаос? Тому що це всім було вигідно. Я вам скажу, я собі так сидів і думав, ну якщо криміналітет зміг навести лад, продавати білети, контролювати копачів, контролювати ті, хто продають, контролювати кордони, то я впевнений, що держава це зробить ще легше. Для того потрібно чітке законодавство. Завтра запрацює нова Верховна Рада. Найближчим часом запрацює новий уряд. Ми будемо виходити з законодавчими ініціативами. Ми приведемо спочатку законодавство у відповідність. Ми потім, а перші наслідки, перші кроки прийняв президент. Ви знаєте про звільнення начальника обласного управління Служби безпеки України. Ви знаєте про звільнення в п'ятницю на колегію начальника головного управління Національної поліції. Тому ми всі разом подолаємо цей бурштиновий хаос. Я вас завіряю. Нема правил, нема там, скажіть правил. Правил нема, правила одні. Працюємо по закону, крапка. Конституція. По закону. Конституція – це основний закон. Правильно. Реорганізація. Да. Реорганізація, да. Дозволите? Да. Корупція? Так дайте, ну, йоги-палки, я ще нічого не сказав, а ви вже. Реорганізація ОДА. Дуже багато питань. Чому не звільнені заступники? Повідомляю. Згідно закону, написані всі заяви. Всіма трьома заступниками. На цьому тижні буде звільнений Олексій Ясюнецький. Ну, бурні аплодисменти. Якщо я тут залишусь один, я втопну. Повинні також виконувати, чесно скажу, технічну роботу. Лучше одному. Підіть, посидіть, попрацюйте. Ви думаєте, так легко? Я ж кажу, що не вистачає часу, мені тут просто не вистачає. Навіть подивитися, 250 вихідних документів за скільки, Саша? За 5 днів? За 3 дні. 250 вихідних документів. 80 треба хоча б переглянути. А потім Валерій, чому я не почитав? А як 250 по одному аркушу? Скільки ви тратите на один аркуш? Ви ж розумієте. А ще люди, а ще Валерія послухати потрібно. А ще хочеться каву, а ще й дочку потрібно привітати з днем народження. Ось. Тому частину документів зараз, один заступник, другий, третій, вони є. Зміни будуть. Є мінімум два кандидати на посаду заступників. Є така комісія з попереднього розгляду пропозицій для призначення на посаду керівників місцевих державних адміністрацій в офісі президента.
На даний момент частина з потенційних заступників пройшли співбесіду. Друга частина пройде співбесіду на найближчим часом, і тоді буде прийнято рішення спільно з Офісом Президента, з Кабінетом Міністрів, уже з новим Кабінетом Міністрів. І робота обласної державної адміністрації не буде зупинятися. Буде важко, будемо один, як ви кажете, буду один, дубасить, але перезавантаження буде. Стосовно лінійних підрозділів, я сьогодні я почав заслуховувати начальників департаментів, начальників управлінь. Найбільше нарікань, от зараз, якщо запитати, всі скажуть управління, зараз як воно правильно називається, управління дорожнього будівництва та інфраструктури. Правильно? Я сьогодні на 10-ту ранку запросив до себе пана Романа Крисюка для того, щоб запропонувати йому звільнитися з займаної посади. Ви думаєте, прийшов? Ні. Він пішов в лікарню, людина захворіла. Я бажаю Роману вилікуватись, ну, напевно, що захворіла, чи просто пішов в лікарню, можливо, когось відвідати. Якщо когось відвідати, ну, напевно, що там важливіші були справи. Якщо захворів, я йому бажаю найшвидшого виздоровлення, прийти, написати заяву на звільнення, бо, як казав президент, потрібно ще буде проходити паспортний і митний контроль. Те саме я хочу запропонувати зробити пану Геннадію Савченку. 15 днів я на посаді, людина чи відпустці, таке дивний збіг якийсь, чи хворіє, не розумію. Тому це, що стосується конкретних кроків. Робота кожного з начальників департаментів буде під моїм щільним, прискіпливим контролем. Хто не буде справлятися, ну, вони, скоріше всього, йдуть на лікарняний. Але після лікарняного все рівно шлях один. В народне господарство, в дорожні компанії, які будують на Житомирській, можливо, там, в якихось інших областях, хай іде, працює. Він, напевно, що чудовий господарник. Запросив його до себе на співбесіду, приніс мені на 775, приніс таку здоровезну карту. Це траса М06, це траса М07. Я ж не ідіот. Я знаю, де М06, М07. Знаю там внутрішні дороги. Така, на пів стола. Я вам її залишу. Ну, не потрібно. Я її... Кажу, покажіть мені, будь ласка, тендера. Показав, тут ми зекономили там стільки-то, тут на 20 мільйонів, тут на 30 мільйонів. Тут... Я говорю, а правда, що був тендер на 320 мільйонів? Був. Коли акцептували? 24.07. Говорю, тобто моя декларація з'явилася як претендента на посаду 18.07, 24.07. Ну, зрозуміло, процедури, все інше. І ось так, ці ж папери лежать. Я кажу, а можете показати, де там тендер на 320 мільйонів? Так, забув. Тобто він мені приніс на 60% кучу-кучу паперів. А один тендер забув. А сьогодні заболів. І отак, на жаль, працювала система. Не потрібно ховатися, потрібно приймати рішення. Курінському сказали, зібрався, пішов, написав заяву. Ідіть з Богом, ідіть працюйте, в кінці кінців. Після звільнення зразу. А це вже не до мене, це до мене там ще два тижні тому, коли я служив в Службі безпеки. А що я зараз служу? Надам доступ до всіх... Стоп. Я їм не указую. У них є руководитель в Києві. Я їм просто можу тут надати повний доступ, надати повні документи. Я ж, ви зрозумієте, якщо я щось виявлю, я прийду і віддам особисто. Мені ці схеми, все, я, знаєте, я за 23 роки навчився. Але знову ж таки, документи, те, що буде виявлено, те буде відразу передано в правоохоронні органи. Ніхто нікого, от ці от діла не треба, не потрібно. Ніхто ні з ким нічого рішати не буде. Потрібно відповідати за свої вчинки, які були і які будуть. Я ні в чому не звинувачую, Боже, збав пана Романа Крисюка. Але люди кажуть, а я також людина. І також користуюсь житомирськими дорогами. І міськими, і міжміськими, і державного, і міжнародного значення, і внутрішнього, куди я їжджу в райони. І бачу, що там відбувається.
Так, це що стосовно апарату обласного. Можна. Скажіть, будь ласка, а ось а яким чином буде здійснюватися відбір претендентів, тобто мене цікавить освіта і досвід. Дивіться. Про освіту, я трошечки. Тому що декілька, наприклад, був конкурс на заміщення вакантної посади в очільника культури міста. Всі по 2-3 диплома надали, але коли здійснювався іспит, не здали. Тобто дипломів там по 5, по 6, освіти немає. Не можуть навіть, коли вже стають конкурсна комісія, стає, то ви ж... Ви знаєте, хто не пройде конкурсну комісію, той піде працювати там, де працював. А дипломи підроблені. А слухайте, дипломи підроблені, це знову ж таки. Ви виявили диплом підроблені? Передайте, будь ласка. Ви знаєте, унікальні случаї бували про підроблені дипломи в керівництво Служби безпеки України, якщо ви пам'ятаєте такі. Про підроблені дипломи, тихенько, люди добрі, про підроблені дипломи в керівництві Київської, якщо я не помиляюся, адміністрації, ці всі факти відомі. Якщо підроблені документи, знову ж таки, є кримінальний кодекс. Я не можу дзвонити там, наприклад, в політехнічний університет, а закінчував у вас там університет. Для того це проводиться. Далі, от спецперевірка проводиться саме для того, щоб не... Це я зараз про заступників, ну і про себе. Чи в мене є підроблений диплом, чи в мене немає? В мене всі дипломи справжні. Я закінчив Волинський державний університет, я закінчив Національну академію Служби безпеки України. Молодець. Це про корупцію? Ну, от того питання... А що ж ми перепригуємо? Ну. Давайте. Да. Так. В п'ятницю, люди добрі, ну давайте ж, ну у нас часу не так багато. Я зараз стану і піду, і все. Бо ну, все почать. Ви знаєте, я ще й пунктуальний, і мене дуже виводить із себе, коли хтось вибиває із цього. А тут, я почав вибиватися з таймінгів, і мене вже Сашко, він просто за ухо відтяг, бо... Я просто, і чесно, я завжди заходжу з центрального входу, чому? Бо я ще хочу покурити там, чесно кажучи, там, далеко. Покурити, потім заходжу. А потім люди, а потім починаю спілкуватися, а потім я спізнююсь. Так я, от, коли я вже геть спізнююсь, то я тут, є такий чорний хід, я так раз в машину їду. Тому що, якщо йти через центральний хід, щоб викурити сигаретку, не завжди виходить встигнуть, на жаль, а там люди, а там чекають. Ось. Шановні журналісти зібралися, коли хада зібралася, і давайте ми з вами поговоримо. Давайте поговоримо. А тисячі людей, давайте хай почекають одного, який буде говорити. Ні. Давайте все в рамках часових і будемо встигати. Далі повертаючись до... Це стосовно того, бачите, годинник висить. Стосовно далі... Стоп, зараз. Ми ж дійдемо до... Очільники РДА. П'ятницю. До мене в п'ятницю відбувся, всі бачили розпорядження. Житомирська область унікальна, як завжди. Ну, Житомирська область взагалі унікальна. Це я вас завіряю. По-перше, такий очільник, а по-друге, взагалі така область. Взагалі єдина область, де нема жодного голови РДА. В п'ятницю. До мене раніше в середу прийшли депутати, мажоритарники. І ми всі колегіально, тому що я... Спів тільки з деякими головами РДА познайомитися, але я в принципі розумів, який буде резюме. Причому я хочу сказати, що ні для кого соціальний ліфт не закритий. Всі можна подаватися в соціальний ліфт і навіть тим, хто були. А там далі вже соціальний ліфт розбереться, хто заслужив бути головою РДА, хто не заслужив бути головою РДА. Тому всіх свідомих, хто готовий працювати, хто готовий змінювати країну, я запрошую, подавайте документи, так правильно, от проєкт «Соціальний ліфт». Професійність, бажання щось змінити, не бажання щось порішати. Мені так дивно, ще знову ж таки про порішати. Оказується, беруть гроші, щоб зайти до мене в кабінет. Тілки-палки. Для чого туди брати гроші? Слухайте, прийдіть, не знаю, там, зайдіть в церкву, здайте гроші і приходьте до мене. Не треба нікому нічого давати, ніхто нікого за гроші не заводить. Це абсурд. Перестаньте мислити. Да помовчи же, будь ласка, в кінці кінців. Ну це мій бенефіс. Здайте в церкву і приходьте до мене. Не треба нікому нічого давати. Двері відкриті. Коли є, коли я йду. Я скажу, іду через центральний вхід, заходжу, виходжу. Приходьте, звертайтесь, що можу, допоможу. Де моя компетенція? Допоможу.
Де не можу, скажу, вибачайте, й очі вирячайте, бо це не моя компетенція. Тому підтримаю, тому зроблю, що від мене залежить. Так, про соціальний ліфт сказав. Чик. А можна спитати по цьому приводу? Звичайно. А хто наразі виконує їх обов'язки? А, Боже, Тугас Антоніна, ЮА Житомир, Бюро новин. Бюро новин, дивіться, я вам поясню. Є законодавство. В разі зняття, от якби, якщо вони зараз знімуть, то президент призначить ну, того, хто є на місці. Там був Лагута, ми вже приклади мали. В районних державних адміністраціях перші заступники, в деяких районах, там де у нас є взагалі унікальні райони, керівники апарату виконують обов'язки. Але я вас запевняю, найближчим часом ці вакансії будуть заповнені. Ми плідно співпрацюємо з, я напевно, що модератори сказати, програми «Ліфт». І наповнення Житомирщини зараз іде дуже-дуже активно. Я буквально вчора, коли повертався з Києва, зізвонювався, наповнення йде. І я всіх закликаю, хто приходять, хто там пропонують, будь ласка, соціальний ліфт на співбесіду. Побачимо, ми побачимо, вже ми, це я маю на увазі люди, які модерують соціальний ліфт. Я побачу, якщо не буде ніяких запобіжників, ласкаво прошу команду, ласкаво прошу змінювати нашу державу на краще. ОТГ. Дуже приємно, що унікальна Житомирщина є 4 роки лідером по створенню ОТГ. Не будемо втрачати темп. Пообіцяв закінчити децентралізацію, закінчу. Скільки часу відведено, не знаю. Буду максимально робити все. Будемо розбиратися з кожним, будемо неспроможні ОТГ, об'єднані громади, долучати до більш фінансово стабільних, будемо жити, процвітати. Що ще сказати про ОТГ? Не будемо втрачати тему. Говорив? Говорив. Наголошую. І тут ми будемо діяти в рамках законодавства. Це написано. Ну, а далі, зрозуміло, в рамках, я про це вже кажу, по-моєму, 40 хвилин. ДФРР. Стадіон Полісся. Четвертий, як мені сказали, я вже четвертий. Так ось, я вам скажу. Унікали, взагалі унікальні ситуації, було більше часу. Я вам розказав і наведу приклади. Перетягується рік за роком. Не знаю, там щось кажуть, якісь козирки, щось, воно все потрібно, напевно. Але задача чомусь у них перетягнути в новий рік, потім збільшити бюджет, потім знову хрюкнуть і на цих 2% спокійно жити. Не буде. Добудуємо. В тих коштах, які є. Не будемо збільшувати. Хто не буде будувати, піде к чортовій бабушці. Ми стадіон добудуємо. Четвертий. А ви прийшли до начальника поліції, до голови НАБУ чи в ДБР. Будуть посаджені. Якщо приведіть сюди корупціонера, візьмемо за руки, заведемо в СБУ. О, а як? Ну, от така... Все, спокійно. Давайте далі підемо. Так, про Пулинський район сказав. Найближчим часом відвідую. Чув багато про цю школу. Спілкувався з депутатами. Спілкувався з людьми. Артисти. Насправді артисти. Починають будувати, закопують гроші. Добре, дякувати Богу, що хватило здорового глузду побачити, що там щось не так, і його розвалять. Добре, що не хватило здорового глузду не добудовувати то, що, не дай Бог, могло б обвалитися. Як витрачені ті кошти, які вже були виділені? Я думаю, розберуться правоохоронці. Не думаю, я впевнений, розберуться правоохоронці. Хто приймав рішення? Я впевнений, розберуться правоохоронці. Ми зі свого боку також проведемо внутрішню перевірку. Чому так було? Чому на цю школу були спочатку виділені одні кошти? Чому зараз ми потрібні знову тратити державні кошти? Розберемося. І хто винуватий, буде відповідати. Тому що у кожної дії є люди. За кожною дією стоять люди. Так, про бурштин. По цій Пулинській. Будь ласка.
там у Чертянці теж необ'єктивно закривають. Дуже раніше там закрили, виходить, дивіться, Володіївці закрили нову школу. Це питання окремо. А зараз відкрили в Сарайовці, де школа розвалилась? Котел під школою. Під школою. Так давайте звертати. Де голова ОТГ? Де? Вони повинні про це казати. Чомусь спідневу. А вони мислять авторитарно. Я тут князь. Так послухайте, ці князі потім сядуть в тюрму. Це діти. Я кажу, зверніть увагу на школи. Це діти. Мене взагалі виводить із себе, як можна зробити кришу двома лівими, блін, руками і залишити там грибок. А потім казати, дайте мені ще 1 400 000. Ну, дамо ми тобі, обіз'яна. Зроби так, щоб діти пішли в школу. Ви журналіст? Ви по школі? Ви по школі? Ну, по Пулину я ж сказав. Поїду, подивлюсь, розберемося, посадимо в кінці кінців. Слухаю вас. Дуже приємно. О, весь уваги. Ви, напевно, що більше мені можете про школу розказати, ніж я вам, напевно. Але не будемо, бо в нас часу немає. Так. Віктора Байда, 23 серпня у вас відбулася зустріч, і ви домовилися... Хто такий Віктор Байда? На той момент голова Пулинської районної адміністрації. А, він приїжджав, напевно, що? Так, був. З його словами, ви домовилися про додаткове фінансування на Пулинську школу 10 мільйонів гривень. От дають, ребята, так? Зайшов, є проблеми, приїхав, журналістам розказав, що він вже домовився про те. Я ще школу не бачив, а він вже домовився. Супер! Поїду, подивлюсь, домовимося. Мені ж... Да. Розсага ДТФ, Валерій Чорний. Значить, є пропозиція економічного напрямку. Ну, Бурштин, зрозуміло, ліс, зрозуміло. Але на Житомирщині дуже багато порту. Дивіться, слідуйте, от Бурштин я от дивлюся, і от наступний абзац буквально. Із року в рік Житомирська область є до... Ви бачите, я майже не користуюся, так там підглядую іноді. Із року в рік Житомирська область є дотаційною, хоча маючи такі запаси надр, корисних копалин, такі як бурштин, пісок, граніт, торф – це не копалина, напевно ж. А, копалина, вибачте. Я ще не спеціаліст такого, аж над широкого профілю, але ось. Тому ми не будемо дотаційними. Ми будемо процвітаючими. Ну, лідерами. Будемо лідерами. Почнемо будувати ще металургійні заводи тут. Так. Дякую. Так. Бурштин, копалини. Та-та-та. Ну, торф, понятне діло. Так. Тихо-тихо. Співпраця з громадськістю. Валерій, представники громадськості. Дивіться. Ми без вас взагалі нікуди. І я сказав, діяльність публічна, діяльність в чіткій тихенько, Валерій. І мені тут поради ставлять, ваші помічники. Ну, так... Рот закриває. Валерій, ну ви... Нам закрити рот. Валерій, ну почекайте, будь ласка, ну що ви хаос, що ви звикли все приводити до якогось хаосу? Громадська рада. Прийшов, відкрив, побажав успіхів, створили, обрали очільника. Ще не підписав по тій причині, що юридичне управління зараз опрацьовує положення. У мене є, згідно законодавства, місяць часу, якщо я не помиляюсь. Але ми не будемо затягувати, тільки пропрацюють, відразу підпишемо. Але точно запевняю, не будемо співпрацювати лише. Ми будемо співпрацювати з усією громадськості. Почуємо кожну громадську організацію. Спробуємо зробити все можливе. Я вас запевняю, скільки хватить сил, скільки хватить годин в добі, стільки будемо працювати. Да. Я до того, що ви ще не встигли писати там громадську раду змін, а вже одного з членів громадської ради Олександра Громова затримали. Я вам скажу більше, його затримали напередодні. І мені, по-перше, дуже приємно, що це зробили мої колеги, доказавши знову ж таки нашу профпригодність. Мені дуже шкода, і я це казав на громадській раді, що громадськими організаціями
прикриваються ділки, які, знову ж таки, повертаючись до того, що я казав, щось порьохати, щось занести, когось кудись завести, щось десь підписати. Все буде в рамках законодавчого поля. Хочете допомогти людям? Допоможіть. Допоможіть безкоштовно. Навчіться працювати для людей. Ось основний меседж президента, основні виклики, які зараз. Якщо цього не буде, відбувся, я почув такий термін, електоральний майдан. Я вам скажу, що навіть ті, хто свято вірили, вони голосували, вони вірили, знаєте, страшно було, але голосували за Зеленського. Того, що всім настільки набридло те, що відбувалося, що, власне кажучи, ми маємо результат. Стадіон так стадіон. Що тільки не придумали. Що в ітогі? Зараз жорстка опозиція в Верховній Раді. Ми хочемо тільки... Ну, не ми, я перепрошую, я не народний депутат. Я маю надію, що будуть там співпрацювати. І опозиція потрібна для того, щоб також тримати... Але це вже не моє питання, це Верховна Рада. Переходимо інше. Так, відкритий до та-та-та. Про брифінги. Знову ж таки, я трошки перескочив. Перебудовуємо роботу обласної державної адміністрації. Зараз є в планах, ми проведемо певні штатні зміни в апараті. Буде нововведення найближчим часом, повідомимо додатково, про те, що щотижнево будуть відбуватися наради з усім керівництвом області. І потім за результатами цих нарад будуть щотижневі брифінги. Я думаю, пару тижнів і ми це і започаткуємо. Це все буде опубліковано у нас на сайті, правильно? Так. Запрошуємо, понятно, всіх. Бачите, тут круасани ще й роздають. Я не знав, якби так, я прийшов би до вас раніше. Почекайте, Вікторія, я ж тільки папку закрив. Ви знаєте, я людина на Житомирщині нова. Тому, от я сказав, що перебудовуємо роботу апарату, створюємо патронатну службу. В патронатній службі передбачена посада прес-секретаря. Запрошую, так як зробив колись пан президент, так і я. Запрошую журналістів стати прес-секретарем. По-перше, Фейсбук. Темний ліс для мене. Інстаграми. Але не це, висвітлювати роботу мою. І для того, щоб вона була максимально публічна. Тому чекаємо пропозицій на протязі найближчих двох тижнів. І, наприклад, там сьогодні у нас 28-ме, десь, давайте, числа... Та ну, це довго. Та ну, що ми люди військові, нема у нас тільки часу. До 10 вересня, і, наприклад, 10 вересня ми закінчимо приймати, і потім до кінця тижня, це буде вівторок, до кінця тижня розглядемо кандидатури, і вже наступний раз прес-секретар привітається, скаже, я прес-секретар, а я підтверджу, махну тихенько. І все, і спілкування буде, координація роботи буде. Ось. Що ще забув? Зараз перейдемо. Прошу. Оклад премії прес-секретарів. А там, ну, оклад, понятне діло, а хто працює, ви знаєте? А ми зараз... Да. А давайте, от всі починають з грошей. Всі починають з грошей. А з люстрації є закон з люстрації. Так, що забув ще сказати? Про всякі факти. До мене вже доходять, що там зі мною хтось щось договорився. Якісь землі, ще щось. Да ніхто про зі мною неможливо договоритися. Фанатик. У нас буде на сайті області... Вікторія, щось не ті слова кажу? Все правильно, Ванчинко. На сайті буде опубліковано почтову скриньку, вона називається Сашко. Створена. Куди про всі факти, де посилання, на Бунечка, на посадовців обласної державної адміністрації, про якісь гроші, відкати. Прошу надавати туди кожне таке звернення, тільки не взагалі таке, що там хтось, десь, колись. Давайте конкретні факти. Давайте, я дуже розраховую на плідну співпрацю з вами. Дуже розраховую. Тому ось так. Я пропоную перейти до наступного блоку.
Ну, ми зараз питання все-таки, я вже бачите, знов не питання, традиційно не вклався, чорт побери. За правило обійдіть дві руки, будь ласка, підніміть свою руку, представтеся, і запитання мають бути чітко і коротко, лаконічно, аби ми зрозуміли, що суть цього питання. І давайте послухаємо тих, будь ласка, хто ще не знав. Ось, будь ласка, представляйтеся. Ні, кінечка з вами. Сніцова, каналу «Тензюсити». Дуже приємно. Відвідала фактично всю область, немає, напевно, такого села, містечка, де б ми не були. І ми дали багато відповідей, ми навіть не задавали, але, в принципі, те, що ми хотіли запитати у вас, ви відповіли. І я розумію, що ваші емоції за цих 20 днів. Які 20? 15? Чи 15? Ну, так, з 13 числа я приступив, так. Я перепрошую. У мене не запитання, у мене просто прохання, як людина, яка тут живе, яка бачить, досить багато речей, не глобальних. Перше, зверніть увагу, будь ласка, на ремонт обласної дитячої реанімації в обласній лікарні. Тому що ми ремонтували дуже багато всього, багато лікарень, це прекрасно, але коли заходиш в обласну дитячу реанімацію і там з радянських часів, ще якісь собі буде? Ще бажання таке. Скоординуйте, будь ласка, роботу прес-служби так, щоб ми могли звертатися до прес-секретаря чи до прес-служби. Напряму буде? Напряму, тому що дзвонять люди, горить. Дзвониш прес-службу, там горить. А прес-служба каже, а ми не знаємо. Все буде. Якось скоординуйте. Все буде, я вас завіряю. Буде відразу. Ще таке побажання, як ви знаєте, три бажання там, Золушки чи Куба. Дорога Коростень і Намалин. Їхати неможливо. Це життя людей. Це... От був Кутвісюк, бачите, що в лікарні. Це життя людей. Тому що ми всі біжать лікарні. Дякую. Дякую вам за ваші пропозиції. Можливо, ось ще запитання стоїть. Кого ми бачимо? Ось, ви наступник. Представте ваше запитання. Зайте суму, жодно стало. Ваше питання. Коли буде реформа державної влади. Тобто ви останній голова державної адміністрації, потім будуть контракти чи... Ха! А якби ж я був законотворцем, пішов би проголосував, би змінив Конституцію і був би вже префектом? Поки що буду працювати з головою влади? Ваші прогнози. І мені важко сказати. В цій районі. Ви знаєте, ми їх зменшимо 100%. Я дивлюся, да, от у нас є Народицький район, де ОТГ співпадає з РДА. Ну, вже. Це, знаєте, там доходило вже до абсурдів якихось. І голова РДА, так як само і голова обласної державної адміністрації, не є князьком, не є царьком, а є державною людиною, яка повинна працювати на благо держави. Будуть зміни, всі підуть. Мене звати Сергій Дячук, я громадський діяч, також дописую ряд обласних видань, я публікую там статті, деякі аналітичні матеріали. Дивіться, я хочу скористатися даним моментом, є така дуже кричуща ситуація, в Новоград-Волинському районі затримали банду малолітніх злочинців, які виставили ваше парламент. Одну секундочку, я просто хочу сказати, це дуже важлива інформація. Малолітні злочинці, батьками цих злочинців є, які пов'язані з правоохоронними органами і з іншими органами. Я, користуючись нагодою, хочу підняти це питання, щоб ви взяли на особистий контроль дану ситуацію. Окрім того, хочу сказати, що у нас є проблема екології. А проблема екології напряму пов'язана з видобутком корисних копалин, з вирізанням лісів і з діяльністю ряду підприємств, які ігнорують екологічні норми. Я хочу до вас звернутися з тим питанням, щоб ми окремо звернули увагу на це питання. Окрім того... А ви були присутні на прес-конференції? Чи ви тільки прийшли? Я цілу годину одне про те саме казав. Годину часу. Я хочу вам конкретизувати. Слухайте, зараз... Я до всього дійдемо. Буквально дві хвилини. Я просила чітко запитання. Так, ні, щоб була відповідь. Будь ласка, представляйтесь, ви? Говорю, канал «Сістина». Говорю про закінчення децентралізації. Є таке селище Ворона, ви, мабуть, про нього чули. У них було бажання створити ОТГ, але ваш попередник сказав, що він не створить. Хоча там є потужний кар'єр і начальний заклад. Я чув про цю ситуацію. Дякую. І я сказав, з кожною ОТГ ми будемо розбиратися окремо. І не попередник точно приймає рішення, а воно колегіальне. І якщо це від мене, знаєте, воно все вивчається.
просто неспроможність громади. Я чув про цей кар'єр, я чув ще, я так розумію, про проблеми, які там існують. І ми зберемо всі сторони, посадимо, почую їх кожного, тому що є питання, є проблеми, їх потрібно вирішувати. Є одна сторона, яку я чую з першого дня, я ще не дійшов в кабінеті, у мене вже стояли представники голови НАТО. Дякую, будемо розібратися. Буквально ще два запитання, і ми будемо на цьому завершити. Ігор, да. Будь ласка, розповідайтеся. Да. Чітко запитання ставимо. Запитання таке, чітке, дуже чітке. Качество питьової води в городі. Вода. Опа, Сухомлину тут через дорогу. Будь ласка. Ми працюємо зараз. Питання. Наскільки це можна було, люди хочуть зустрітися, донести вам. Звісно, зустрінемося. Буде зустріч буде. Прошу. Через вашу слухаю. Скажіть, будь ласка, на початку нашої зустрічі ви сказали, що вас мали призначити заступником голови. Я такого не сказав, це було написано в інтернеті. Розтягнуто я звідки знаю, хіба я ж укази підписую? Якби я підписував укази, я ж вам ще раз повторюю. Да? Тоді питання автоматично відпадає. Тоді інше питання одразу. Да. Скажіть, будь ласка, коли вас призначали, чи погоджували ви якось з адміністрацією президента шляхи розвитку Житомирської області? Якщо так, то які вони і чи вони задокументовані, оці всі погодження? Таке розмите питання. Якщо можна, я відповім. Дивіться, я відповім коротко. Основні посили були зроблені на моєму представленні. У нас проблема починається з людини і з корупції. Коли ми це здолаємо, побачите, як воно все піде. І оці три організації, про які я сказав, які визивають уже ізжогу у людей. Просто ізжогу. Побачите, здвинеться. Ну почекайте, журналісти. Да, журналісти. Давайте журналісти все-таки. Прошу. Прошу. У нас запитання посольство, я журналіст, представник Інституту масової інформації. Згадували про пана Крисюка, у мене запитання на рахунок того, чи буде писати заяву Віктор Кривицький. За підписом якого було списано більше 2 мільйонів на приїзд Петра Олексійовича Порошенка. Про що був сюжет навіть? Дивіться. Дивіться, є. В ситуації розберемося. За підписом кого? Зараз я скажу, я буду розбиратися в кожній ситуації. Я доберуся до цього, я чув про цю ситуацію. Ми розберемося і тоді рішення буде прийнято. Принаймні, я скажу так, зараз Градівський не ховається. Зараз його департамент, у нас є дуже великий виклик, у нас у Житомирщині є дуже великий виклик, це проведення другого форуму Україна-Білоруського. Знаєте, не можна це... Я хотів швидко сформувати, зараз сформулюю. Не є індульгенцією робота за те, що зроблено. Мухи віддельно, котлети віддельно. Зроблено, відповідаєш. Робиш, молодець. Крисюк ні того не робить. Того, от сьогодні я кажу, що... І причому це там мої... Колеги, що кажуть, що ну не гарно, бо я ну прийняв рішення, що я доведу на прес-конференції. Кажуть, ну не гарно, бо що коли там людина про себе читає, що йому йди. Я запросив його, він був на роботі, що не дивно. Захворів. Ну чи не захворів, пішов до когось в лікарню. Слухай, прошу. З якою з яким формулюванням звільняється Курінський? Курінський? Так. В мене є це. Його, ну, я думаю, що за власним бажанням. Він мені прислав просто, як була ситуація. Я його запросив, бо я ж йому не начальник, щоб викликати. Я його запросив і ще раз повторив слова президента і дуже рекомендував написати заяву на звільнення. Він поїхав до себе, написав заяву, прислав мені її, я її відправив в офіс президента. Він її відправив так само своєму керівництву Держлісагентства. І вона от вчора буквально мені прийшло погодження, я його сьогодні погодив. На завершення питання запитання апошне. Пане Віталії. На виставку прийду, обіцяю. Ну, так, далі. Дивіться, патріотичне виховання. Знаєте, багатство Житомирщини, да, пушти, надри, ліси. Але саме головне – це люди, особливо діти. Нема віолізації на бігборді, сіпілайтер, чемпіонів, героїв. Згоден з вами. Мала віолізація, артистів. Візьміть увагу, будь ласка. Згоден. Хто є саме велика ціна? Віолізація гомосексуалізму.
Слухай, давай тобі що хочете, щоб на тебе звернули увагу, чи що? Слухай, ну так стань, збери прес-конференцію і хай приходять до тебе. Ну прийшли до мене, а ти що устраюєш? Які ще питання є? Прошу, коротко. Щиро вам дякую, журналісти. Ух, справився, дякую.